наш фестиваль передбачає визначення переможців за такими номінаціями. За режисуру першого, другого, третього ступеня. За сценографію вистави. За акторський ансамбль. За головну жіночу роль. За головну чоловічу роль. За жіночу роль другого плану. За чоловічу роль другого плану. За честь, достоинство і вірність професії. Диплом імені Михайла Форгеля, засновника фестивалю. І зараз ми з радістю запрошуємо на цю сцену голову журі, професора Інституту екранних мистецтв імені Івана Миколайчука, професора Київського національного університету культури і мистецтв, театрального критика, кандидата мистецтвознавства, драматурга, заслуженого діяча мистецтва України Василя Неволова. Добрий вечір, шановна громада українська. Справді хвилюючий момент відкриття 11-го фестивалю тернопільських театральних вечорів. На ці 7 днів Тернопіль стане своєрідною театральною столицею. Бо мені здається, з усіх 39 фестивалів, які зараз проходять впродовж року в Україні, тернопільські театральні вечори чи не найповажніший і найпотрібніший. Чому? Є в нього одна особливість. Йому генетично приписано бути завжди молодим, бо дебют він тільки може бути один раз в житті. І завжди оновлюватимуться ті сили молодих режисерів, які будуть сюди з хвилюванням привозити на ваш вдячний суд вимогливого, доброзичливого тернопільського глядача привозити свої роботи. Тобто в ці дні тут буде відбуватися своєрідна велика творча лабораторія. Театральний режисерський простір буде тут, простір молодої режисури, який судилось ознаменувати завтрашній день українського театру. Якщо називають театр діагностичною моделлю суспільства, то ваш фестиваль можна назвати діагностичною моделлю сучасного українського театру. Бо ми по цих виставах зможемо побачити своєрідне соціологічне дослідження провести. А що ж нас чекає в перспективі? Які нові креативні ідеї несуть ці молоді люди, які привезли сюди свої роботи? Отже, можна тільки позаздрити глядачам тернопільським, у яких є можливість побачити, зазирнути в майбутнє театральної України. Я вам бажаю успіхів, добра, щастя, Віват фестиваль! Протягом багатьох років наш театр єднає творча дружба з Тернопільським національним педагогічним університетом імені Володимира Гнатюка. Випускники кафедри театрального мистецтва, яку очолює народний артист України професор В'ячеслав Хів'як, плідно працюють в колективі шевченківців, а виховання творчої зміни опікуються провідні майстри театру. Отож, сьогодні, у день відкриття фестивалю, ми вручаємо студентські квитки першокурсникам факультету мистецтв, які у майбутньому творитимуть театральну історію України. Це дуже зрозуміло, цю почесну місію дали пану Василю. Отож, будь ласка, під ваші оплески, бо, можливо, це перші їхні оплески в цьому храмі. І, дай Бог, на останній ми запрошуємо на цю сцену Ірину Банкірну. Студентський квиток отримати запрошуємо Любомира Тереча. Наталію
честь і отримати запрошуємо Марію Мадори. Віру Мисевич. Запрошуємо Максима Мацегоріна. Запрошуємо Анатолія Осадчого. Запрошуємо Ольгу Павлюк. Оксана Чайківська.